Днів 10-12 тому «Укрпошта» оголосила результат конкурсу на ескіз марки «Руський воєнний корабель. Іди, ви знаєте куди». Отож, ескіз уже був затверджений, переможець оголошений, і найближчим часом, я так розумію, ця марка з'явиться, її можна буде полизати і приклеїти на конверта. А от детальніше про це і взагалі про роботу «Укрпошти» зараз дізнаємося від Ігоря Смілянського, генерального директора «Укрпошти». Пане Ігоре, добрий ранок. Вітаю всіх. Пане Ігоре, то коли можна буде цю марку до колекції долучити? А ви знаєте, ми робимо все, щоб це з'явилось до кінця місяця. Зараз плануємо друк, він буде відбуватися в Києві, тобто треба між обстрілами знайти час. І плануємо запуск урочистий на Майдані. Мені здається, що буде дуже доречно запустити цю марку саме на Майдані, щоб ворог знав, і люди могли послати. Тираж марки буде 1 мільйон екземплярів, 500 тисяч внутрішніх марок і 500 тисяч зовнішніх. Тобто наші громадяни зможуть 1 мільйон раз послати корабель, або тих, кого вони хочуть, бажають 1 мільйон раз. Прекрасно. Просто піду на Майдан на презентацію. Обов'язково буду вас чекати. Домовились. А скажіть, будь ласка, як взагалі «Укрпошті» працюється в стані воєнного часу? Ви знаєте, я не буду обманювати, якщо скажу, що це легко. Ні, це не легко, бо на нас багато різних речей, наприклад, доставка пенсій. От уявіть, ми повинні 3 мільйона пенсій доставити в руки готівки громадянам. І станом на сьогодні вже 82% доставлено. Навіть сьогодні доставляли в Луганській області, на Сумщині, Харків, Чернігівщина. Тобто, не буду коментувати саме, як ми це робимо, бо щоб не наражати на небезпеку, але ми робимо все, щоб доставити. Ми поновили доставку посилок. І не просто посилок по країні, а ми розуміємо, що треба отримувати робочі місця, підтримувати наших підприємців. І ми вже 3 літаки відправили до Сполучених Штатів. Люди відновили виробництво. От сьогодні Артем переїхав до Львова і відновив продажі на Амазоні і на Ітці. І ми вже відвезли його посилки, 70 посилок в Сполучених Штатах, щоб він міг отримувати свій бізнес. В зворотній бік «Укрпошта» привезла це вже 90-100 тонн медичної гуманітарної допомоги, які ми також розповсюджуємо по країні. Тому намагаємось робити все, щоб дійсно, знаєте, «Укрпошта» була таким осередком стабільності, осередком мирного життя, де це можливо. Допомагаємо, де важливо ЗСУ і всім іншим. І працюємо далі. Чудово. Ще одне запитання, пане Ігоре. Я знаю, що «Укрпошта» звернулася до Всесвітнього поштового союзу з проханням ввести санкції проти Росії. Я розумію, санкції навіть спортивні, культурні, але які можуть бути поштові санкції? Це що, забороняти посилки відправляти їм? Саме так. Перш за все, «Укрпошта» ввела санкції проти Росії і Білорусі одразу. 24 лютого ми не працюємо з поштами Росії і Білорусі. Тобто не відправляємо, не отримуємо посилок. Але виключити Росію з Всесвітнього поштового союзу дуже важливо. Чому? Вони люди креативні, на жаль. І зараз намагаються обійти санкції через пошту. Тобто підняти ліміт до 1000 доларів плюс в рамках Євразійського союзу і обходити санкції продуктові, товарні, навіть частини зброї через пошту. І тому дуже важливо, щоб ми виключили Росію з Всесвітнього поштового союзу. І вони не могли працювати саме таким чином. А є перспектива, як там налаштовані в Союзі? Як вам сказати, як завжди люди, знаєте, є певні країни, які виражають глибоке занепокоєння. Але ж ми їм послали декілька фотографій знищених поштових відділень, знищених автівок. На жаль, маємо людські втрати. І мені дуже хочеться подивитися їм в очі, як вони будуть голосувати проти, коли вони бачать такі справи. Так, це справді, працювати в таких умовах надзвичайно складно, і ми не завжди звертаємо увагу на людей, які продовжують виконувати таку важливу роботу в умовах воєнних дій. І ще одне фактичне питання. Оце і є та незламність, про яку ми сьогодні говоримо і будемо говорити весь день. Сьогодні у нас місяць незламності. На вашу думку, в чому секрет чи рецепт української незламності? Ви знаєте, в тому, що мені здається, що наші люди, особливо в такі важкі часи, вони гуртуються, вони забивають всі свари, і вони роблять все, щоб наша країна становилась краще кожен день. Чого, на жаль, навіть не буває в мирні часи. Тому таку країну неможливо перемогти,
Я навіть можу, знаєте, навести такий приклад. В одному із сел, не буду називати якої області, окупанти прийшли до нашої листоноші і щось там вимагали. І вона їх послала за кораблем і сказала: знаєте, хлопці, ідіть, мене чекають пенсіонери. А от, знаєте, таких людей неможливо перемогти. Я безмерно, неймовірно просто пишаюсь нашими працівниками, які в таких умовах працюють. Я пишаюсь нашими клієнтами, які між обстрілами намагаються підтримувати свій бізнес, підтримувати своїх працівників. І мені здається, що коли ти бачиш такі приклади, ну, наша країна просто не може не переміти. Так, взагалі пошта – це кровоносна система країни і в мирний час, а в воєнний так тим більше. Дякую вам за те, що ви робите. Не зупиняйтеся, будь ласка, пане Ігоре. Ігор Смілянський, генеральний директор «Укрпошти», яка, незважаючи на всі складнощі, продовжує працювати і продовжує робити все, щоб ми мали і товари, і пенсії, і відповідні послуги.